Добрий ранок, брати та сестри! Прочитаємо сьогодні історію про те, як Господь явив своє чудо спасіння для Даниїла. Він допомагає і спасає, чинить ознаки та чуда на небі й на землі. Він той, хто вирвав Даниїла із лап левів. Диявол ненавидить святих людей, що мають відносини з Богом, та тих, хто виконує його волю на цій землі. Сатана – професіонал у змовах проти них. Даниїл був над ними, бо дуже великий дух був у ньому. І цар поставив його над усім його царством, і володарі та сатрапи шукали, щоб знайти закид проти Даниїла. Та жодного приводу провини чи помилки в ньому не знайшли, бо він був вірний. В процесі пошуку компроматів був прийнятий закон на державному рівні, але направлений він був проти однієї людини – Даниїла, який вірно три рази на день молився Богові, відкриваючи вікна в сторону Єрусалима. І суть закону тішила самолюбство царя, так як звертатися в молитві протягом місяця могли тільки до царя Дарія. Бездумно цар підписав закон, а обвинувачений в його порушенні Даниїл був кинутий у рів до левів. На час перебування Даниїла у рові Бог закрив щелепи левам. А от коли туди потрапили міністри, автори законопроекту, то леви розшматували їх. Як співав Давид, вони приготовили капкан для моїх ніг, перегнітили мою душу, вони викопали яму переді мною і впали туди. Друзі, Бог завжди оберігає тих, хто вірить у нього. І навіть у складних, безвихідних ситуаціях ми завжди можемо покладатися на Божий захист. Алілуя!